мій український, слухайся, як колядує і іншує наша Донеччина, місто Слов'янськ, школа мистецтв, зустрічайте! Христос родився, отворіть двері, отворіть двері, ми йдемо без стриму, ми вам розкажемо, ми вам розкажемо веселу новину, Христос народився! Добрий вечір тобі, світлій хаті. Просим вас до нас прийняти. Прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога. Хай буде радість в вашій хаті. На хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала. У небі зірка засіяла. Позолотила гори, доли, ліси, далекі простори. І дивен голос розстелився. Із неба ангел нам з'явився. Де змолока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду, і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого Сина. Не лякайтесь, не смутійтесь, Сину Божому вклонітесь. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. Тиха ніч, свята ніч, тихий сон забовий, з радістю в серці Марія не спить, дивне дитятко у ясла Yeah.
народився, і ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться. Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли. К вам дорогами, стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву і заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла свята Яднина. Ох, вітаю, ясне панство! Які благородні панове! Ну що, може затанцюємо? Хава, наїла, хава, наїла, хава, наїла велісьма. Хава, наїла, хава, наїла, хава, наїла велісьма. Хава, не ранена, хава, не ранена, хава, не ранена. Служити вам готова. Дорогу можу щось продати. Забирайся, дружку, з хати, бо дорогу не буде. Нині хоче святкувати усі чесні люди. Ну то купіть собі краму в моїй крамниці, будуть тішитися нею дуже ваші молодиці. Ти наразі заборгуєш, а потім не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш. Гей, спровадьте житку з хати, ми не хочемо торгувати. Що ж, дівку з хати виганяти, чортиняку к вам пришлю. Хто мене тут поминає, хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають в музику. Де не шпорять шахраї, там товариші мої. А де всякі чарівниці, то мої рідні сестрички. Беж, вавий і мотор. Тільки ще я трохи чорний. Тому і ім'я таке маю. Чортом мене називають. А я ваша біда. Я вас всіх віддав, не знаю. Я вас мучу, пригинаю. Забираю ваші статки. Не лишаю на вас сладки. Сію вам у душі страх. Добрий вечір всім пановам. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як смачно салом пахне у вашій коморі. Я є циганка щедра, вмію все робити. Кую, дую та й краду, вмію ворожити. А як дасте кусин сала, можу станцювати. Тільки віру в Бога майте, а хто Бога споминає, то там місця чорт не має. Геть з них нечиста сила! Геть чубався з хати! Ну-ну-ну, я про вас усіх іроду розкажу. Чого тут шум? Чого всім треба? Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати, і скажіть також мені. То за люди ви такі? А то зараз всі від мене страшна кара буде. Найясніший світ
світлий царю, вони слугу твого забиджають, а тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають. Так ти цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами. То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога. Що? Мій царю, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Віфлеємі місті. Який там цар? Що ви плете? Мій царю, кажуть, що новина, що породила діва сина, месію начебто царя усього світу, обіцяного в заповіді. Відколи я почув новину, що новий цар народився, я не можу з цього знести. Я зітрю цього месію, бо трон мій царський забрати не сміє. Наказую всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопчик до 2 літ, хай загине, так зробіть. А між ними певний він, знайте свій смертельний згін. Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час. І мало дитя в яскині, мусите знайти ще нині, бо інакше всі вам смерть. О, хтось закликує за мною, готовий я осісти над косою. Смертелюба, смертемила, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси отого, що в вертепі народився, з причистою воплотився. Гей, солдати мої вірні! Ми тут, царю! Ну то що, всі діти вбиті? Так, мій царю! Не тішся, іроде лукавий! Нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає. Знай же, іроде лукавий, ось тобі новина, ми ж і дітьми не вбили ми Божого сина. Що, бунт? Зрада? О смерти, смерти, моя мила, ти всякий бунт ущен дошила. Прилить косою раз і вдруге, нехай загинуть в світі всі добрі люди. Ні, синку, нам їх не здолати, тож зупинись і ходи зі мною у темряви і вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині, мушу я йому служити, а тебе я маю вбити. Пройшов я 1000 доріг, стоптав я 1000 чобіт, аж поки долетів сюди. О, тут же чує грішну душу, її забрати в пекло мушу. Гей, сторожа! Вона вже не поможе! Смерти, смерти, моя мила! Застав мене! Я жити хочу! Всю тебе я озолочу! Від мене не відкупишся, ти злотом вражиш сину! Пішли зі мною в домовину! Ходім, ходім, мій любий царю! Тебе в своїй я покупаю! Ходім, ходім зі мною в пекло! Там нам з тобою сверте! Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода і любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу навіки йому заспіваємо. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди весело святкують. Христос родився, Бог облодився, ангели співають, царі вітають, боги вітають, пастири вітають, чудо, чудо. Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток навчайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богуся молили. Добре сталося, слава Богу, тож збираймося в дорогу. Але заки вийдемо з хати, треба щастя побажати. Дім добром обдарувати. Віншуємо вам нині, усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас. Біда нехай загине. Бувайте здорові разом з діточками. Хай смутку і горя не буде між вами. Худібка і джмілка нехай виростає, а град, вогонь, туча.
Нехай вас минає, нехай добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця, Христос ця рождає. Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Якщо оцього доїти, проблем мати не будете. Буде все у вас вестися, гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату. Буде все на цюрліку, аліс, аліс і капут. Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, медом, пивом і вином, ще й смачними пирогами, ще й веселими піснями. Будьте здорові, зі святом! А за ті бажання, що ми вам сказали, просимо покірно, щоб ви нам щось дали. Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і наріч піднесе. Нова радість стала, яка не бувала, на твете дом зірка ясна, увесь світ усіяла, на твете Коляду кінчаємо, щастя долі цьому дому щиро всі бажаємо. Христос родився!